Всім привіт! Сьогодні у нас на чисті ноутбук Dell, а саме Dell N5110. І в даному відео покажу, як його можна розібрати і почистити. І так, перевертаємо ноутбук, знімаємо батарею, по сторонам її просто відщелкуємо і все. Відкручуємо всі болти, які є в нас в корпусі. Тут дві затички має ще бути. Одна в мене вже немає. Другу знімаємо. Відкручуємо кришку. Знімаємо. Ложимо в сторонку. Зразу виймаємо дівдіром. Перевертаємо, відкриваємо наш ноутбучок. Тут є защелочки такі маленькі, беремо їх чимось тоненьким. І просто відщолкуємо і піднімаємо зразу клавіатуру, щоб вони защелки не защелкувалися. Піднімаємо, я тако відщолкуємо. Відщолкнули, відщолкуємо зразу клавіатуру, ложимо її сторонку, щоб не мішало нам. Відщолкуємо всі шліфи, кнопочку, тачпад. Відкручуємо болти, які в корпусі. Берем і відщолкуємо, що тоненьке допомагає. Кришка сама має підніматися легенько. Якщо ви всі болти відкрутили, ні одного не пропустили. Отак. Ми зняли кришку. Відкручуємо отут болт. Тут. Тут. Там, де намальовані стрілочки на платі, ці болти треба відкрутити. Відкрутили. Відключаємо Bluetooth. Відключаємо колонки. Відключаємо наш кулер. Зразу відключимо. Можна його потім, звичайно, відключити, але давайте зразу. Відключаємо шлейф. Просто відтягуємо його так. Виймаємо. Виймаємо ще це. І так. Відкручуємо охолодження.
Поднимаем. Подняли холодильник. Вытираем старую термопасту. Сразу вытрем. Вытираем, чтобы кристаллы были чистые. Вытираем сразу на охлаждение. Відкручуємо саме охолодження, тут 4 болтика. Бачимо, що він забитий. Чем-то так нормально. Берем щеточку и вытираем. Вытерли, закрываем. Закрутили. Намазываем термопасту. Ложим его назад. Перевертаем. Сразу давайте подключим, чтобы не забыть потом, під час сборки. Трошки повытираем плюку с моей платы. Закручиваем охлаждение. І далі збираємо так само, як і розбирали. На цьому відео все. Всім дякую за увагу. Підписуйтесь на мій канал, ставте лайки. До побачення.